Ракетний удар по Дніпру забрав життя 2 людей, ще 7 зазнали поранень. Надвечір вівторка 2 ворожі ракети морського базування поцілили по промисловому та автотранспортному підприємствах. Наслідки обстрілу бачила Вікторія Ковальова. Будівля автотранспортного підприємства зруйнована вщент. Надвечір вівторка сюди влучила ворожа ракета. Все це сталося на зміні цього чоловіка. Загинули 2 його колег. Він був в офісі, і там машина каса, була дівчинка, забула як його. От теж вони погибли. Автотранспортне підприємство прийняло основний удар. Уламки ракети полетіли до сусідньої станції технічного обслуговування. Сергій – перевізник із Вінниці. Свою машину з цього СТО забрав надвечір, коли прогриміло. Каже, народився в Сорочці. Я ж звук услышал, я только выскочил, как раз накрыло. Всі стекла, все. У цей час на СТО на ремонті було понад 3 десятки автомобілів. Не вцілів жоден. В 10 утра приїхали, оставили на ремонт. Ремонт топливної системи треба було течь. Устранили течь, все. Подзвонили вже нам десь без 15, мабуть, 5, що машина. Течь устранили, ну ще було, треба було устраняти форсунку. Ми сказали, що сьогодні перезвонимо, подумаємо насчет ремонту. От і все. Через 5 хвилин бабам. Це вже друга війна, яку переживає 84-річна Клавдія. Каже, коли надвечір прогримів вибух і по хаті посипалося скло, прощалася з життям. Нині радіє, вижила. Ой, звук такой бухнуло. Это что-то. Я кричу криком, вылезаю из-под этого окна. И жду второй. Жду, думаю, сейчас начнет второй, это уже насмерть. Такие осколки мы нашли в своем дворе. Их было очень много. Я вообще не представляю, что мы им сделали. Страдаем вместе со всеми людьми нашей нации. Это просто геноцид нашего народа, уничтожение всех людей. Это не люди, это я не знаю кто. Мы мирные жители, живем, никого не трогаем. Зачем это, я не знаю. Від осколків та ударної хвилі пошкоджено понад десяток будинків приватного сектору. Від вибуху будинок Марини став розходитися по швах. Услышали сильный свист. Это не передать словами. Звук был просто. Мне показалось, что это летит самолет, и вдруг такой сильный взрыв. Я думаю, боже, сейчас, наверное, еще будет, еще. У меня просто, я не знаю, у меня такая паника была, насколько я собрала свой тревожный чемоданчик, и у меня все было там сложено, я в этот момент забыла обо всем. Я сразу за ребенка, а куда бежать, что делать, это шок. Мы как раз сидели в погребе, а потом, когда вылезли, уже много людей было. Мы вышли туда, на улицу, а милиция, говорят, все в укрытии, потому что должна быть какая-то вторая. Прогнози справдилися. Друга ракета теж поцілила по Дніпру. Розірвалася на території промислового підприємства. Ще 4 ракети знищили сили протиповітряної оборони. Унаслідок ракетного удару Дніпра 2 людей загинули, ще 7 зазнали поранень. Серед них 6-річний хлопчик. Вікторія Ковальова, Олександр Пронський, Дніпро, 5 канал.